слово «волонтер», то найчастіше, на думку іншим людям, спаде людина, яка зараз займається допомогою армії. Але фактично слово «волонтер» – це ж в перекладі означає «доброволець», тобто людина, яка добровільно щось робить і здебільшого безоплатно, в основному безоплатно. Зараз з нами на зв'язку Віталій Селек, координатор волонтерської ініціативи «Сміливі відновлювати». Віталію, вітаю. Доброго раночку всім. Навзаєм. Віталію, от ви ж теж волонтери, але ви відновлюєте не зовсім армію, а допомагаєте своєю ініціативою людям, які постраждали внаслідок воєнних дій і залишилися без житла. Можете описати нашим глядачам, в чому ваше волонтерство? Ну, перш за все, ще на початку весни ми дуже сильно допомагали людям, які в Ірпіні, Бучі були в зоні окупації, допомагали поставляти їм їжу. І після того, як наші Збройні Сили звільнили ці території, ми приїжджали і допомагали тим людям, які опинилися там у скруті, і побачили, що велика кількість людей живе буквально там в літніх кухнях, в сараях, бо їхні будинки розбомблені, спалені. На жаль, зараз така ситуація, що у держави повноцінно немає коштів на те, щоб допомогти цим людям, і дуже часто у самих людей є знищені, спалені ворогом будівлі. І тому ми з друзями вирішили організувати таку ініціативу, щоб допомагати людям відновлювати їхні оселі, принаймні ті, що можна зберегти до цієї зими, щоб вони пережили цю зиму. Тобто це фактично як така волонтерська будівельна бригада у вас? По суті, так. Причому ми ділимося на кілька таких стадій. Перша – це зачищення завалів, бо дуже часто від спаленого будинку там весь двір закиданий сміттям, і людям психологічно важко прибирати у себе в дворі чи у себе в квартирі. Вони самі розповідають, ти тільки починаєш, там перші 10 хвилин переклав кілька речей, розумієш, що це все твоє життя. І вони просто починають там ридати на цьому. І коли приходять волонтери, вони не мають вже такого емоційного пієтету до цього, і їм набагато простіше допомагати цьому людям. А ці волонтери звідки приходять, вибачте? Де ви шукаєте цих людей, які готові приїхати в Бучу, в Ірпінь і розбирати завали? У нас є Фейсбук-група, Інстаграм та Телеграм-канал, який так і називається «Сміливі відновлювати». Люди там додаються, ми там робимо оголошення, що, наприклад, всі вихідні їдемо в Ірпінь, Бучу допомагати людям, там пишемо, які у нас цього разу будуть об'єкти, що ми будемо робити, чи ми будемо розчищати завали, чи ремонтувати вікна і дахи, і люди там зголошуються, збираються. Ну, прекрасно, але ну, навіть, вибачте, я просто хочу відразу якомога більше дізнатися, Віталію. Я розумію, розчищати завали може будь-хто, але, наприклад, ремонтувати вікна і дахи, я би, якби поїхав з вами, не взявся би, бо я не спеціаліст. Де ви берете цих спеціалістів, які ремонтують вікна і дахи? Ми так само робимо клич в соціальних мережах і через спільних знайомих шукаємо професійних будівельників. Бо якщо вікно ще сяк-так може поставити звичайна людина, навіть я там, дідусь мене вчив вирізати скло з дитинства, то на дах вже я, мабуть, не полізу, бо це небезпечно. І ось тут ми шукаємо професійних спеціалістів, які приїжджають, хтось виділяє там тиждень-два, хтось виділяє пару днів, але вони вважають, що це таке собі служіння країні, коли вони можуть свої професійні обов'язки віддати людям, які потрапили в скруту. Дуже благородно з їхнього боку. А хто вирішує питання будматеріалів? Тому що якщо фахівця можна переконати попрацювати безкоштовно, то матеріали все-таки треба, напевно, десь купувати? Тут теж дуже по-різному. З одного боку, ми зараз шукаємо різні донорські фонди, організації приватних підприємців, які готові були пожертвувати безпосередньо матеріали, в тому числі там міжнародні організації. Зараз ведемо переговори з Францією, які обіцяють привезти там фуру будівельних матеріалів. З Польщі у вересні чекаємо прибуття великої кількості використаних пластикових ліпин, але які можна вставляти в будівлі. Це особисто люди, поляки, зараз збирають між собою. Також ми збираємо донати від людей, благодійні внески, на які
купуємо не тільки безпосередньо матеріали, але й інструменти, там, наприклад, лопати, рукавички для роботи, маски, бо дуже часто доводиться працювати в спаленому будинку, і це іноді дуже комфортно. І останнє запитання, Віталію, зрозуміло, прекрасно, що люди і тут допомагають. А як ви вибираєте, кому допомагаєте? Я розумію, що звернень більше, ніж у вас можливостей. Тобто, за яким принципом відбувається вибір? А тут така історія, знаєте, на початку ми думали, що потрібно допомагати виключно там старшим людям, людям з інвалідністю, але потім зрозуміли, що є дуже багато молодих людей, які там все своє життя заробляли на квартиру чи будинок. І ось це все було спалено разом з машиною, яка у них була, з усім їхнім майном, та й ще, мабуть, у них офісна робота зникла, починаючи з лютого. Тому для нас зараз немає людини багатшої чи біднішої. Ми намагаємося допомагати всім. Дякую, не зупиняйтесь. Віталій Селе, координатор волонтерської ініціативи «Сміливі відновлювати», був з нами на зв'язку. Продовжуємо.